Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми подивимося, скільки по лічильниках моїх виробила моя сонячна електростанція на 8 кВт. Це ось 4 кВт, і там ще покажу 4 кВт, що в мене є на даху. Скільки виробила за вересень. Ну, вона не завжди працювала на повну потужність, бо я так то опалення вмикав, то не вмикав, то вимикав, ну, по потребі, так би мовити. Хочеться, щоб було тепліше трохи в хаті, то я вмикнув. Дивлюся, що вже наче і занадто тепло, то вимкнув. О, так що таке, така справа. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це така сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, народний варіант. От, самі панелі і дуже простий, дешевий, але тим не менше ефективний контролер. О, ми про нього ще будемо говорити в подальших відео. Саморобний тепловий насос, це взагалі супер опалення, саме найдешевше на сьогоднішній день опалення. Все остальне набагато дорожче і геморойніше, ніж оцей тепловий насос. І в мене куча відео, як його зробити. Все це є в плейлисті. Ще в мене є вітрогенератор і сонячний колектор повітряний. От. І ще є плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового насоса ДЦ, циркуляційного 12-вольтового насосика, такого маленького, його прямо на акумулятор накидаємо, і він круте і ганяє по опаленню нашу теплоносій воду дуже довго і нудно. От, є ще в мене консультація, всі умови консультації, заходьте, дивіться в першому, читайте в першому закріпленому коментарі. Там все, телефон є, коли дзвонить, все є. Так, ну оце моє поле, бачите, вже трохи його так, та не трохи, вже його гарно пташки пообсирали. От, вже його треба буде, якщо не буде дощу в найближчий час, то до зими прийдеться мить. І це поле, і те, що на даху. Ну, це не так важко, от на даху важкуватенько буде його помити, але що робить, прийдеться мить, якщо до зими не буде дощу, бо виробіток буде чим далі падати, і оця вся пилючка, оці всі какашки, ну і пилючка, бачите, да, пилюки вже багато. Ну, не було вже давно не було дощу. Дуже давно, бачите, яка пилюка. Давно не було дощу і щось багато тут у мене пташок розвелося, бо я дивлюся, щось какашек дуже багато. Чи вони тут десь гніздяться, чи що. Так, оце у мене таке поле на 4 кВт. Дивиться воно на південний захід. Ось зараз у нас там сонце, бачите, ну такі хмарки, то є, то нема хмарки, ну така. Нормальна погода для виробітку, пойдет. О, так, і ще підемо покажу поле, яке на даху, таке саме. Ага, тут я, мабуть, і не покажу, бо воно тут за деревами так і не видно. Ну, зараз попробую хоч... отак хоч кусочок отакий видно, да, там в мене. О, цей масив теж 14 панелей, теж 4 кВт. І вони дивляться на південний схід. О, тобто половина, рівно половина поля на південний захід, рівно на половина на південний схід. І я думаю, що таке розташування панелей найкращий варіант для автономного користування. Ну, для зеленого тарифу може не найкращий, бо там мережа як буфер, з неї можна брати, в неї вливати, а от якщо без мережі, то отак от було б найкраще. Тобто ввечері і вранці у вас буде достатня кількість енергії, а не тільки в день. А в день її і так вистачає, скажу, при любому розташуванні, хоч їх на землі розклади. Так, ідемо дивитися лічильники. Так, ну от ми вже біля моєї щитової, ось ви бачите. Це все, що в мене є між панелями і навантаженнями. Ось два автомата, два лічильника на кожне поле по автомату і по лічильнику. Потім вони сходяться разом і вже йдуть потужність. Ось в мене ще є такі твердотілі реле.
А тут темно, якось в ящику не дуже видно. О, і оцей контролер, про нього піде мова в іншому відео. Про цей геніальний виріб, як він працює, все врівноважує цей контролер. Ну, він працює замість, практично, замість MPPT-інвертора. Оце вам той самий MPPT-інвертор. Як не дивно. Так, ну це я ж кажу про... Це вже інша історія. Дивимось, це поле в мене на даху. Зараз воно, ось ось бачите, от така напруга. МППТ мій працює саморобний, шукає якусь точку максимальної потужності. От, і бачите, зараз 2460, ну росте, росте. Росте навантаження, виробляє це поле, що на даху. Це зараз. А за вересень воно виробило 244 кВт-години. Бачимо, да? От така зараз струм, от така напруга. Ну, приблизно це буде і є точка. Я вже казав, що вона не обов'язково там, що має бути. Дуже-дуже точно до піввольти. Так, обнулюємо на слідуючий місяць. 244 тут. А, це ампер, якийсь, а це ампер години тут ще, так, тепер. О, все, по нулях. Так, а це поле, оте, що ми були за хатою, на землі стоїть. І воно зараз видає 1800-900 уже. Ну, воно, я ж кажу, хмарки туди-сюди, воно пригає собі. Контролер працює, щось там вишукує, якусь потужність. О, і 234 кВт-години. О, обнулюємо. Так. О, бачите, да? Тобто, що у нас виходить? У нас виходить, що... Скільки? Ну, майже 500 кВт-годин. Да, майже 500 кВт-годин. Виробила моя сонячна електростанція за цим саморобним псевдо-МППТ. Хоча чого псевдо? Це справжній настоящий МППТ. Майже нічого не споживає енергії і працює не гірше МППТ. Ну я ж кажу, ще ми про нього в окремому відео. Сьогодні відео про цей виробіток. Оце майже 500 кВт-годин виробила моя сонячна електростанція за вересень. Це бойлер. Ось він на 400 літрів у мене. О, це електроплитка. Ну і більша частина, звісно, опалення. Бо я ж кажу, там підігрівав. Початок вересня чомусь був набагато холодніший, ніж його кінець того вересня. Якось так воно вийшло, що друга половина була тепліша. Тоді я вже в другій половині майже виключав, майже не користувався. Тобто, ну, на початку вересня оце... Майже все воно спожило, виробило. О, а бойлер взагалі-то завжди в мене зараз гріє, бо вже миюся в ванні, вже на дворі якби душ не дуже цікаво, бо вже холоднувато. О, ну то така схема, бачите, все прекрасно працює, без всяких інверторів, яких дорогих, там без всякого супер-пупер обладнання, електроніки. Я ж кажу, два лічильника, ну це так, для собственного контроля, цікавості, скільки там, хоча можна і без них обійтися, якщо там на перше время. Два автомата для постійного струму на ліжки, вони недорогі зовсім. О, проводки. Оця коробочка і твердотілі реле. Ну, 5 штук твердотіл. У мене є ця схема там в інших відео, як це все зроблено. І все, і пішло вже ступеньки, ці на навантаження. Там одна включається, друга виключається. Ось, о, бачите, як контролер зараз щось шукає. Там ось ввімкнена перша, четверта. Тепер друга, четверта. Ну, бо хмарність там, воно змінюється постійно. Він... Перша, друга, четверта увімкнена, бачите, він зараз шукає перша, третя, четверта, шукає якусь постійно, змінюється це, і він постійно і змінює навантаження. Ну, а якщо сонячно, то він нічого не змінює, він там підібрав,
яке навантаження, чи воно все включене повністю, всі ступеньки, чи там тільки перші три, чи перші чотири, чи якась там перша і четверта, там вже, ну, якщо стабільно, там на небі все таке без змін, так би мовити, о, то ось зараз всі чотири, це вже, мабуть, сонечко вийшло, бачите? Ага, тільки три вже знову. Ну, так воно працює. Це ще я окреме зроблю відео про цей МППТ-контролер. О, бо багатьох він цікавий. Ну, все. Мабуть, все сказав, що хотів. Що кому не зрозуміло, пишіть, дзвоніть, консультуйтеся, все розповім, як є. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.